Моя мода – це пікселі, мультикам. Я важу до 50 кілограм. Ваш кулемет. Браунінг із триногою важить 60 кілограм, без тринога – 40. Ой! Коли мене сприйняв мій командир як бойову одиницю, тоді мені стало значно легше. Перший бій. Коли ти бачиш ворога і ти розумієш, тут або ти, або він тебе. Ви бачили вагнерівців? Це не люди, я не знаю, як назвати їх. Особи, які йдуть у бій тільки з одним автоматом і РПС-кою, без каски, без бронежилета, приступаючи один через одного. Це було 14 серпня, коли ми змушені були відходити. Я думаю, окей, ладно, загину я, але нехай живуть мої хлопці. Полон. Боротися за життя. Коли війна закінчиться, коли буде перемога? Це не буде святом, це буде днем пам'яті тих, кого немає. На жаль, а немає дуже багатьох. Оксана Рубаняк, Ксена, військовослужбовиця ЗСУ. До повномасштабного вторгнення працювала в Івано-Франківській міській раді у відділі молодіжної політики та спорту. Від початку Великої війни пішла на фронт. Разом із своїми земляками з Івано-Франківська утворили підрозділ кулеметників, в якому Оксана була єдиною жінкою-кулеметницею. Разом із побратимами тримала оборону на Вуглегірській ТЕС на лінії фронту в районі Зайцевого, Мар'їнки, Бахмуту та Вугледару. Отримала поранення, але повернулась на передову, де між боями отримує другу вищу освіту. Нині Оксана очолила один із підрозділів ЗСУ. Оксана, я дуже рада вітати вас у нашій студії, в нашому проєкті. Дуже рада з вами познайомитися. Оксан, скільки важить кулемет і скільки важите ви? Я не беру його і не несу. Вдвох чистимо, вдвох збираємо по-різному. Важко чистити кулемет? Ні, насправді він дуже легко розбирається. Там немає так багато деталей і частин, тому я не скажу, що важко. Взагалі Браунінг М2 – це моя улюблена зброя в тому плані, що він легко розбирається, він легко чиститься, з нього легко працювати. А ДШК – це дуже проблематична зброя, тому що це радянська зброя, вона дуже клине часто. І щоб його розібрати, треба молоток, треба значної сили, не та як у Браунінгу, там все значно простіше. Чому ви обрали бути кулеметницею? Не обирала я його. Так сталося, що ми прийшли в батальйон, був вільний штат кулеметного зводу і по такі деякі частини вільних клітинок, як там нас кажуть кадровики, в стрілецьких ротах. І ми вирішили бути всі разом і прийшли в кулеметний взвод. Мало хто знав, що таке кулемет, як з нього працюють, як він виглядає, скільки він важить, навіть я сама не знала. І, можливо, якби я знала, то, може, і побоялася б, що не справлюся. А так, якесь уявлення воно було, як воно виглядає, але всі думали про ПКМ, покемони, які значно менше, а це в нас було значно більше на озброєнні. Тому ми так стали кулеметниками, щоб всі люди, які приїхали з Івано-Франківська, а нас було 35 людей, залишилися разом в одному колективі. В цьому колективі чоловіки всі. Ви стикалися з супротивом чоловіків, що ви будете кулеметницею? Це все відбувається доти, доки люди не потрапляють до нас на позиції. Тоді в них зникають питання. Тоді там було дуже багато, було і перешкоджання, було і моральний тиск. Це все було, але воно прийшло, і я дуже рада, що воно закінчилося і не триває досі. Часто буває, що хлопці новомобілізовані, коли вони чують, що є дівчина, яка ходить на позиції, в них шок. А потім, якщо вони чули, що це кулеметниця, вони сміються, то не може такого бути. А потім, коли вони приходять вже на позиції, то часто бувало таке, що вони з одного кінця посадки приходили до мене на СПшку, тому що вони чули жіночі голоси, вони не могли повірити, що тут є жінка. Приходили, дивилися, кажуть, ні, треба сфоткатись, тому що нам ніхто не повірить. І так було, реально фотографувалися, йшли назад, причому, що це було дивно для моїх хлопців і для мене, але і зрозуміло, тому що чоловіки не так часто бачать на лінії оборони жінок, хоча вони є. Іра, от кажуть, жінкам в армії не місце. Що ти скажеш?
Жінкам що? Ладно, їй не місце. Можна закінчувати це відео. Я для них сестра. До сестри не залицяються? Не залицяються. І вони навпаки, якому хочуть, там таку наб'ють, якщо будуть лишні якісь дії, або вони побачать, що щось проходить через край. Жінка на фронті, на передовій саме, вона стикається з двома задачами, надзадачами. Перше – це прорватися на лінію першу, а друге – це виконати завдання на рівні з чоловіками. Так. Тобто, виходить, що ви воюєте за те, щоб мати можливість воювати. Так, це ви правильно характеризували, і це відбувалося у мене протягом, я скажу так, 3-4 місяців моєї служби, коли ти сваришся своїми побратимами, командирами, найчастіше офіцерами, які не дозволяють тобі йти з хлопцями там на позиції, наприклад, і ти їм доводиш. І це важко в моральному плані, тому що тебе знецінюють, тебе не вважають своєю між своїх, а це важко. І тільки діями і вчинками ти можеш це довести. Коли мене сприйняв мій командир як бойову одиницю, тоді мені стало значно легше, бо у хлопців не виникало питань. Їм сказали, що Оксана йде з вами, так що вона йде. І хлопці з часом звикли, вони побачили мене, що я справді не фекаю від тих мишей, не боюся бруду, не боюся дійсно працювати, не віддаю їм свою роботу. Ну що, як ти? Копаю. Копай глибше. Житимеш довше. Ти молодці. Будемо відверті, чоловіки думають, що якщо є жінка, значить за неї потрібно виконувати її роботу. Доходило до маразму, коли хотіли забрати зброю і нести, бо тобі важко. Кажете, що ну ти на приколі, я що ти мене хоч забрати автомат, хоч забрати в мене короб. В тебе є своєї роботи, будь ласка, виконуй її. Коли людина не виконує свою, а хоче проявити себе чоловіком і зробити за себе. Дякую, я сама. У нас був навіть випадок, коли Морячок, це мій старший побратим, йому 50 років, ми заносили ДШК, і щоб нести ДШК, треба двох людей, не треба більше. І він хоче в мене забирати, я кажу, дякую, я вас поважаю, але я сама донесу. І після того він не запропонував свою допомогу жодного разу, і через 3 місяці сказав, що це йому показало дійсно, що я можу, і не треба мене сприймати як слабку стать. Але часто відбувається таке, що чоловіки хочуть проявитися як чоловіки. Тому це нормально. А зараз я не намагаюся комусь щось доводити, щось доказати, щось показати. Я просто мовчки роблю те, що я маю робити. І з часом все стає ясно. Розумію, що біля тебе люди, ну, ти не маєш права дати слабину, і потім ви відпрацьовуєте, і все було окей. А де це було? Ну, перша наша лінія оборони була Вуглегірське тесто, це там було. А так то з часом все збіглося. А як ви бачили ворога? Вони йшли на ваш штурм? Так, вони йшли на нас. Вони йшли на нас тоді. Це так відбувалося. Але з часом воно все привикається, і тому зараз трошки значно легше, але страх він завжди є, і він буде завжди, тому безстрашних немає. У мене один був співслуживець, я скажу так, з одної бригади, він каже, я нічого не боюся, але коли настало справді страшно і був бій, то ця людина змінила свою точку зору. А вам страшно за що саме на війні? Мені страшно за людей, які біля мене. Було такий випадок, коли я думаю, окей, ладно, загину я, але нехай живуть мої хлопці. І це дійсно була моя думка і цілковите бажання. Слава Богу, в той день, це було 14 серпня, коли ми змушені були відходити, тому що був сильний наступ ворога. Ми вижили нашим розрахунком, були втрати в нашого підрозділу, але наш розрахунок, він вижив, на щастя. Ви бачили вагнерівців? Так, вони наступали на Вуглегірський ТЕС, і вони це не люди, я не знаю, як назвати їх. Особи, які йдуть в бій тільки з одним автоматом, РПС-кою, без каски, без бронежилета, проступаючи один через одного. А як військових, як ви їх оцінюєте за рівнем підготовки?
Вони розвиваються, і це цілком зрозуміло, і це для нас найгірше, тому що вони знаходять нові методи, як у нас уразити, так само, як і ми їх. Всі ми раділи впівідроном українським, але зараз вони так само нас цим шляхом вбивають. Так, правильно сказати, атакують, вбивають, і нам треба шукати теж рішення. Не треба їх недооцінювати, тому що це найбільша наша помилка, яку ми зробили. Ніяких там ваньок, встаньок і так далі немає. Там є російський офіцер, і чим більше ми будемо готові до того, що він зробить якесь розумне рішення, тим краще це буде для нас, тому що ми перерахуємо варіанти. А розслаблятися, ну, нема коли. Це не на часі, як кажуть, розслаблятися. Тобто краще переоцінити ворога? Так, я вважаю, що краще переоцінити ворога, ніж недооцінити. Що головне в бою? У бою найважливіше – надійний побратим поряд. Коли ти знаєш, що ця людина тебе прикриє, надасть допомогу і в разі чого зможе евакуювати, в разі можливості. Коли такої впевненості немає, це погано. Тоді це більше безнадія. А в погляді забезпеченості – це коли дійсно командир про вас піклується і забезпечує всім необхідним. Тобто він дбає про наявність боєкомплектів на вашій позиції, він знає про це, ви самі про це піклуєтеся. Тобто ви завжди знаєте, скільки вам потрібно для ведення бою БК, патронів тих самих, скільки у вас, що у вас є на тій самій позиції, гранатометів, кулеметів. Оскільки ми кулеметники, але у нас завжди був гранатомет, РПГ-7, там, чеського виробництва, у кожного з нас були автомати, патрони до АК-74. Тобто забезпеченість – це найважливіше. Також, як показала практика, це комунікація з підрозділами як всередині батальйону бригади, так само і з суміжними, ті, які є твоїми сусідами, ті, які стоять поряд. Тому що було неодноразово, коли нам вже не було чим себе прикривати, нас прикривали сусіди, і це відбувалося як з артилерії, так само і стрілецькі бої. Тобто це теж важливо, коли є комунікація, але вона відбувається вже на рівні батальйону, і це вже завдання офіцерів. А коли ви заходите, як у нас було, наприклад, наша бригада заходила в Павлівку на захист, там теж важливу роль грала комунікація між підрозділами, які там були. У мене враження, що ви випускниця Національної академії сухопутних військ. Ви за освітою хто? За своєю першою освітою я педагог. Зараз я вчуся на кафедрі публічного управління та адміністрування, на яку я планувала вступити після коледжу, і так і зробила. Життя покаже далі, як воно буде, то я не знаю, пригодиться мені освіта чи ні. Але я вчуся і здаю сесії. Це дуже інколи кумедно відбувається, коли я приходжу на Starlink. І мені там пише викладач, що у вас там екзамен, сесія. Я дзвоню старості, кажу, ну я не можу завтра прийти на екзамен. Вона каже, ну тоді пиши, дзвони, і ми домовляємося. І я скидаю там через 3 дні, коли я виходжу з позиції. Таке теж часто було. І найважливіше, що викладачі з розумінням підходять до студентів. Хоча були і такі, які мені казали, так ну, беріть академвідпустку. Я кажу, в смислі? Тобто, це... Академвідпустка з війни. Так, тобто, як це? Ну, так, беріть. Але потім все вирішувалося. Різні були ситуації. А стосовно того, що я розказую, ну, це те, що я бачила, багато з чого я не знаю, але як людина, яка 1,5 роки там, то ну, ти вже розумієш, як працює сама структура, які є прогалини, які є плюси. Ви цікавитесь цим? Я живу цим, я би так сказала. Мені колись сказали, Оксана, в твоїх соцмережах забагато війни, так багато і нічого, крім війни. Я кажу, так, може, тому що я там, я на війні, і я практично нічого не бачу, що відбувається в соціумі, коли у мене буває там відпустка або реабілітація за станом здоров'я, і я попадаю в цивільний світ, то для мене це взагалі зовсім вимір. Так, може, тому що я там, і це в цьому причина. Відчували неприйняття оцього цивільного суспільства себе? Ви змінилися за ці роки війни? Так, я змінилася і значно відчувала більшу потребу не вступати в контакт з цивільними,
коли я тут занадто, щоб потім адекватно повернутися назад в підрозділі. Це була потреба свідомості, напевно, тому що менше спілкуватися, хотілося побути самому, відпочити. Цивільні мені мене приймали, в мене багато друзів, вони хотіли побачитись лишній раз, а я обмежувалася цим. Я думаю, що це у всіх так, тому що у моїх хлопців так само відбувається, і це нічого дивного в цьому немає. Коло мого спілкування, воно зменшилося в рази, звузилося, і здебільшого обертається навколо війни. Це або мої побратими, або люди, які теж служать, волонтери, і декілька людей, які теж волонтери. Вони хоч і мої друзі, але вони допомагають Збройним силам України. Тому що я помітила, що з людьми, які не живуть, не то, що не живуть, що вони не бачать своїми очима. Навіть би не так. Ті, які не переживають за війну і за перемогу України, у мене немає про що з ними говорити. У мене немає просто тем. Ми можемо поговорити про погоду, про політику, про свої якісь майбутні плани і так далі, але це обмежується там 5-10 хвилинами, а далі нам немає про що розмовляти. Про моду, про дівчачі якісь приколи. Та ні! За модою я давно вже не стежу, і я не можу сказати, що я стежила колись. Моя мода – це пікселі, мультикам. Часто от себе ловила на думці, що для мене є пріоритетним купити, наприклад, костюм зимовий, 7-й рівень, він коштує дорого, 40 тисяч, і я прям коли бачу людей в них, і шкода собі купити, але це собі, а потім думаєш, та ні, треба там, наприклад, ті самі зимові шини купити на машину, і думаю, треба здатися, треба купити. А в той час я, коли заходжу в Інстаграм, бачу дівчаток в платячках, дівчаток, які рекламують якийсь одяг, і я така, не знаю, якісь в нас інші паралелі чи що, інші світи. Так з кимось щось не так? Важке запитання. З ким і що не так? Це буде некоректно, так мені сказати. Чи кожен на своєму місці, а є задача просто два цих світи інтегрувати один в одному? Так, об'єднати і навчити співіснувати один з одним. Тільки так ми зможемо вижити, справді саме вижити, тому що якщо не буде в цього взаєморозуміння, ми не будемо допомагати один одному, ми не виживемо як народ і як нація. Якщо нам люди не будуть допомагати донатити, купляти там ті самі машини-дрони, то ми там не виживемо. А якщо ми там не виживемо, то, вибачте, тут теж довго не притримається тил. І щоб російські стяги майорили тут, то якось не дуже хочеться нікому, мені здається, тому що буде багато втрат, і вони будуть гіркі. Ви оголосили збір щодо жінки в армії, ви оголосили збір на одяг для жінок. Жіночу форму, уніформа зимова, так. Це ініційовано фондом «Армія Women Now». Цей фонд допомагає вже, якщо не помиляюся, більше року жінкам військовим. На мені їхні штани теплі зимові, у мене є їхній бушлат, і вони розробили жіночу білизну, прям військову, яку Міністерство оборони взяли лекала для себе і будуть відшивати. Вони роблять важливу справу, як на мене, і зараз вони збирають кошти для відшиття нової партії жіночої форми. Наскільки армія адаптована для жінки в ній? Чи навпаки не адаптована? Чого не вистачає? Зручна білизна – це те, що зараз відбувається. І по розмірам форма і взуття. Тому що, наприклад, мені вибував
нас начальник, який відповідає за одяг, він вибував у бригади мені 37 розмір зимового взуття. Він виявився замалий. Я кажу, поміняй мені. Він каже, я не можу, я ледве цей вибув. Тобто 38-й тобі ніхто не дасть, набери, неси. І я, в принципі, не носила ті зимові берці, я купила собі інші. І це складно. Коли тобі дають те, що тобі в розмір, це набагато легше. Минулої зими я приходила в бушлаті, який мав розмір 40. Чи восьмий, здається, чи це який? Це на мене завеликий. Так, це на вас завеликий. А він так і звисав. Я одягала спершу там термуху, фліску, далі осінню куртку, далі йшов у мене бронежилет, і аж потім я одягала зимову куртку. У мене навіть є в інстаграмі ця фотографія. Я кажу, українська чмоня, ну по-інакше це не назвати. Воно виглядало смішно, але воно було тепло. І ми пристосовуємося до цього. Немає нічого, до чого б людина не пристосовувалася. Але якщо ми в змозі це змінити, то чому б ні? І люди це змінюють. До бойових повернемося. Як ви визначаєте свою ефективність? Те, що я можу робити, те саме, що і хлопці. А саме от відбувся бій. Так. Як ви визначаєте от ефективність, як ви себе проявили? За якими маркерами? Що для вас ознаки? Ефективність – це вчасно відстріляти. Це, дай Бог, попасти в ціль, тому що це, ну, як би не було, все рівно є якийсь відсоток, попадеш, не попадеш, прицілитися нормально. Тобто не побоятися це зробити, і інколи на свій власний страх і ризик. І коли командир каже, все окей, плюс, відпрацювали, і ми вже в нас якби відповідь йде. От тоді, коли йде ця відповідь, я розумію, що ми відпрацювали, фух, ми молодці, зараз, напевно, знову ми підемо відстрілюватися. І отак у нас відбувається дуже часто. Те, що я ходжу на позиції, і те, що я виконую роботу, то, що й хлопці, я вважаю, що я вже ефективна, тому що кількість я бойова одиниця. Знищених росіян або техніки? Ні. Це не ніколи. Є маркером? У плані, скільки ти знищив, вражив цілі, потім даються на батальйон через розвідку, це через бригаду приходить і потім на батальйон. І коли бій відбувається, то задіяні не тільки наша позиція. І ти ніколи не знаєш, чи це ти, чи це не ти. Снайпери, я знаю, що вони відраховують, скільки вони вбили росіян. Ну, я ніколи цим не цікавилась, мені було байдуже. Головне, що ми, от для мене, головне, що мої хлопці живі. О, Боже, а ті росіяни, звісно, я би хотіла, щоб їхня кількість зменшилась, але для мене пріоритетність – це живий особовий склад. Оце для мене пріоритет. Ви згадали за снайперів. Я знаю, що коли працюють снайпери, то кулеметники якраз – це ті люди, які відволікають увагу на себе. У вас були такі задачі? У нас на лінії оборони практично не працювали снайпери. Це то, що в нас було. Тому ми їх не прикривали. Було часто помічено рух піхоти, і тоді ми задіювалися. Ось так. А на Вуглегірський ТЕЦ, це там був бій, коли у вас вже закінчилися боєприпаси, тому ви лише тільки відійшли. От відео я бачила, там, де вам тиск міряють. Там тиск був? Так. Да. Ага, я навіть не пам'ятаю. Ні, це було вже під Маринкою, якраз оцей бій, коли я думала, що головне, щоб хлопці вижили, а не я. Там за півдня викусили кілометрову посадку. Ми стояли аж на самому кінці, ми до кінця стояли. Ми вже пішли, в нас не було ні БК. Ми йшли посадками, там вже посадок нема. Окопи, тупо все завалено. Наскільки близько тоді ворог підійшов? Ой, він підійшов тоді дуже близько. Ми були в одній посадці і до 100 метрів десь так. Ну, окей, це не близько у плані в тому, що у хлопців відбуваються бої, коли вони штурмують 10-5 метрів, але коли ти на лінії оборони і ти тримаєш захист, то це вже достатньо близько. Коли вони підходять прямо ближче 100 метрів, то це близько. Полон. Це те питання, яке, напевно, кожен військовослужбовець ставив собі, що робити? Ви собі таке питання ставили? Так. Боротися за життя. На війні я частіше про це задумуюся, і мої хлопці теж, для чого нам дано життя. Тому я вважаю, що боротися. Ми прийшли в цей світ, щоб жити. Багато хто каже, що він би підірвав себе. Я вважаю, що використовувати на себе свої боєприпаси. Ну, це як мінімум шкода і нелогічно, але ніхто не знає, як буде. Багато відео ми бачимо, що розстрілюють хлопців. Може і так само відбутися зі мною, ніхто не знає. А як жінці
Звісно, я розумію, що зі мною буде, якщо я попаду у полон і будуть тортури різного виміру. Про це неприємно думати, якнайменше. Але я, ну от, що я можу зараз зробити? Підготуватися до цього? До цього ніяк не підготуюся. Морально, з нами проводили там психологи розмови, бо звертали увагу особливо на жінок, що таке можливо. Ну окей, ну послухали, якби розуміємо, що таке може бути. Не можу згадати прізвище того генерала, але це, мені здається, американський генерал сказав, що ваша задача не померти, а вижити за цю країну і зробити так, щоб цих покидьків стало менше. Це дуже правильні слова. Якби ми готові і вмерти за країну, але ми готові жити за неї. Тому що ми там, щоб жили наші рідні, наші близькі. І ми теж, ми повірте, військові, як ніхто хоче жити. Це точно не смертники, тобто не точно не ті, які йдуть туди, щоб загинути. Це люди, які всім серцем і душею бажають жити. От наше інтерв'ю побачить ваша мама, ваші батьки. Ви з ними обговорювали 24 лютого, що ви будете кулеметним. Ну, ви ще не знали, що ви будете кулеметним. А що ви підете на фронт, на передову? Ні, вони цього не знали і дізналися десь наприкінці червня, коли вже було на Вуглегірський ТЕС. Що ви їм казали, де ви? Волонтери, допомагаю. В Івано-Франківську місті, де я жила, до того, як вступила в Збройні Сили України. Вони запідозрили, що щось не так, бо Оксана часто не виходить на зв'язок. І Оксану взагалі поза зоною, чому що якісь проблеми з телефоном. І я приховувала це від них, тому що я не хотіла, щоб вони нервувалися, щоб вони лишній раз переживали. І щоб уникнути суперечок, які однозначно відбулося, тому що вони почали відговорювати мене. А я прийняла це моє рішення. Якщо я вирішила, я так зроблю. І я просто уникнула цього. А вони прийняли, їм нічого вже якби не лишалося в цьому плані. Тому чекають вдома, дуже хочуть, щоб настала перемога. І я була вже вдома. Мама намагається переконати все ж таки? Ні, вони давно залишили ці думки. Після поранення була у нас така розмова. Я кажу, я коли вже повернуся туди, в смислі, куди ти повернешся? Я кажу, ти куди ж на фронт? А як ти хочеш повертатися? Ми думали, ти вже все якби після цього зав'язала зі службою. Я кажу, та ні, там мої хлопці, як я можу їх там залишити? І, в принципі, я повинна повернутися туди. І вони прийняли. Ну, тут немає іншого вибору. Чекають вдома. Ви не хотіли говорити про поранення? Я не хотіла говорити про поранення, тому що я не вважаю його серйозним порівняно з тим, які відбуваються у хлопців. І інколи мені навіть соромно про нього говорити, тому що це не наскільки серйозно, як могло би бути. На щастя, я зараз сижу жива, здорова. Так, є наслідки, з якими я живу, це головні болі, там паморочення, які відбуваються досить часто. Але кінцівки всі є. Я бачу, я чую, я говорю. Все окей. Немає тут про що говорити. Було і було. Все. Ви дуже гарна жінка. І у вас дуже гарна коса. Я готувалася до інтерв'ю. Але як на передовій в тих умовах, в окопах доглядати себе? З таким довгим волоссям. Переплітатися за можливості, мити там, я жодного разу не мила волосся на позиціях, тому що воно просто не висохло, а там вітри, холодно, якщо це зима, мороз, простудитися ще більше, це нелогічно, тому краще побути брудним, вонючим, але здоровим. Так я виглядаю, декілька днів не розчисувалась, 2 тижні не милася. Виглядаю як якась відьма, але зараз буду розчасуватися і приводити себе в порядок.
моєму рюкзаку, на відміну від хлопців, є постійно грабінець. Та от весь догляд. Сухий душ називається, є такий? Душ у нас так, є польовий душ. Польовий. Ну, є двох виглядів. Тільки серветки там такі довгі, або мочалочка, туди наливаєш води і миєшся. Та, у нас його достатньо багато, нам волонтери пересилають, дуже дякую їм за це. І ми так миємося. Виходить митись, ну, раз у 5 днів, десь так. Виходить митись. І так і десь і переплітатися. Іноді бачу під коментарями, коли дівчата викладають, особливо такі гарні, як ви, фотографії з фронту, то одразу їм починають писати про те, що подивіться на неї, нігті під ними немає землі, а подивіться на неї, вона гарно виглядає. Угу. Вас не дратують такі коментарі, коли, якщо жінка на фронті, то вона має бути, я не знаю, брудною, недоглянутою? Під моїми відео і фото я не спостерігала такого у плані зовнішності, тому що в мене ні вій нарощених, ні губ, ні нігтів ніколи не було. Але під іншими відео дівчата я часто бачу. І, ну, що мені сказати, дівчина доглядає за собою, є в неї можливість, то чому б це не зробити? Ну, я ніколи не фарбувалася в окопах, це для мене останнє діло, про що я думаю. Переплестися, переплилась, все, я красива, я вважаю, що я нормально виглядаю, і краса для мене в пріоритетності не стоїть, а стоїть найперше, щоб бути живою, і хлопці, щоб були живими, все. Я краще лишній раз посплю, поїм, з хлопцями щось зробимо там у плані бліндажу переробити, спостережного поста, вогневої позиції обладнати його, ну, ніж займатися собою. А який найтриваліший бій був? Це коли з 7 ранку до 5-6 вечора шквально крили нас артилерією, і йшла піхота. Оце був найдовший бій. Там було все. Там були танчики, там були кулемети, міномети, там вертушка вилітала. Ну, повністю нашу косатку отак... Косили? Косили, знесли з землі, пропалили, вона горіла. Ну, тобто нічого там не лишили. На жаль, це був найдовший бій. І наш побратим Магніт, дуже відважна людина, для мене прикладом є, він тоді з одного РПГ вистрілив 16 пострілів. Уявіть собі, воно плавилось, те РПГ вже в його руках, але чоловік виходив без каски, стріляв. От він да, такий це сміливий. Вийти, це треба вийти з окопів, так. Угу. РПГ стріляє там, ну, 400 метрів на прямій. Тобто уявіть, наскільки близько була вже до нас техніка. Він виходив, стріляв і повертався живим. Ми такі всі, клас. Ну, молоді, але цей чоловік, він пройшов дуже багато і АТО, і зараз досі тримається і захищає нас. І такі люди мене дуже мотивують. Справді, не можу назвати їх безстрашні, тому що всі бояться. У нас також є начальниця артилерії жінка в нашому батальйоні, і вона мене вражає своїми знаннями, своєю професійністю, впевненістю. От ця жінка, на яку хочеться рівнятися, і точно не скажеш її, їй якісь претензії, чому вона тут, чому вона служить. Вона крута. А буває важко все ж таки? І як ви тримаєтесь? За рахунок чого? Фізично чи більш важко морально? Більш важче морально, ніж фізично, тому що фізично ти можеш відіспатися, ти можеш поїсти, і сили так-сяк вони приходять. Морально, коли ти вже занепадаєш духом, це справді важко, і тоді в хід ідуть твої побратими. Вони зразу помічаються, і я також, коли помічаю, що побратим менше говорить, він якийсь сумний, він постійно задуманий, я починаю його розговорювати, бути частіше біля нього, тому що це небезпечно, в першу чергу, для нього, а потім небезпечно і для нас. У кожного свої ліки, так мовити би. В когось це підтримка рідних, в когось підтримка тих самих побратимів, посестер. Кожного різне. Діти, сім'я. Як не звикнути до втрат, не втратити емпатичність і при цьому не стати уразливим, тримати себе? По собі скажу, що до втрат звикаєш. І звикаєш після того, як втрачаєш дорогу людину. Після того звикаєш. Ну, коли ти переживаєш найбільший біль в своєму житті, тоді все інше вже так здається не дуже і болючим. Після того, напевно, і зникають всі емоції,
якесь відчуття життя, напевно, цього плані. І ти просто в деякому роді живеш, та, але в деякому роді і існуєш. Як не звикнути до втрат, я не знаю. Тому що, на жаль, я до цього звикла. На жаль. Але ви дуже любите своїх побратимів. Я дуже люблю. Я хочу, щоб вони жили, і хочу, щоб всі повернулися живими, здоровими. Це, напевно, моє найбільше бажання, яке є зараз, щоб всі повернулися до своїх сімей, з більшості сім'ями. Я знайома з їхніми дружинами, з їхніми дітками. І я дуже хочу, щоб це відбулося. А на фронті дива були? Були і неодноразово. Відбувається дуже часто, коли оті долі мілісекунди, вони рятують тобі життя. Коли ти чомусь затримуєшся, і ти в той момент не попадаєш в місце, куди прилетів снаряд від міномета. У нас таке було. Коли ми просто затрималися з побратимом, виходили від одної позиції в іншу, і буквально там, ну, може, метрів до 10 розірвався снаряд. Ми в цей час були далі в окопі, ми вчасно пригнулися, і слава Богу, ми навіть осколка жодного не зловили. Ну, уявіть це. Або коли ми були в Угледарі, мені треба було з одного під'їзду перейти в інший під'їзд. Мене затримав побратим. Відверто дурнуватим питанням. Він просто перелякався, і я вже його заспокоювала там, розказувала, що все буде добре, ти вже тут, вийшов з тих позицій, живий. І він щось мене починає питати, я думаю, ну, пояснюємо. Ну, це мого часу не вартує, хоча я спішила, мені треба було занести рації. І в той момент, коли я затрималася, пролунав дуже гучний вибух у будинок, де я мала проходити під ним. Прилетів снаряд, і брили, ну, розміром більші з мене, просто полетіли донизу. Якби я там мала в той момент проходити, я думаю, що це би було моє останнє, що я робила в житті. Тому дива бувають. Вони бувають. Потрібні вищі? Я теж так думаю. І це частково стосується питання полону. Якщо так станеться, або так стається, що людина потрапляє в полон, і вона живе і виживає, і повертається додому, вона потрібна була цьому світу для чогось. Її призначення ще є. Ви володієте тільки кулеметом? Ні, в нас навчали різним видам зброї, як гранатометом, кулеметом, автоматом. У кожного кулеметника є АК-74, тому ми користуємося ним дуже часто. Кулемети в нас покемони, браунінги, ДШК, з РПГ ми стріляли, РПГ-7 – це найчастіше, з чого ми стріляли. Також нам показували, як користуватися чеськими РПГ, тому що вони в нас є на позиціях. Показували енлавами, правда, я з нього не стріляла, але нам показували, як сам механізм працює. Тому нас вчили з багатьох видів зброї. Навіть пробувала з алігатора, калібр там 14,5, але віддача там сильна. Вчать нас з різного, чому це відбувається, тому що в нас на вогневих позиціях багато видів зброї. І коли там трапляється поранення або хтось гине, хто вміє цим користуватися, треба, щоб людина його замінила і зробила ті самі обов'язки, які мав той. Тому це цілком логічно і розумно. Так само в нас у розрахунку, хоча в розрахунку кулеметників є навідник, стрілець, номер обслуги і водій, ну, водій найчастіше, він не знаходиться на позиціях, то ці три людини, вони взаємозамінні. Кожен з нас вміє обслуговувати, тобто номером обслуги, як заряджати, чистити його, так само оборудувати позиції, так само вміє стріляти з нього. Тобто ми взаємозамінні, і це дуже важливо. Ви вже думали чи ще не загадували, коли війна закінчиться, коли буде перемога? Ви лишитеся у війську чи все ж таки повернетеся до цивільного життя? Я не знаю, наскільки мене вистачить, тому що це найправдивіша відповідь, яка є. Я не знаю. Я хочу вірити, що війна закінчиться якнайшвидше, проте ніхто не знає, наскільки довго вона буде, і я, наскільки є моїх сил, хочу бути дотичною до боротьби, тому що я всім серцем і душею хочу, щоб Україна перемогла. І щоб нарешті настав той довгоочікуваний мир, коли ми видихнемо і скажемо, нарешті це закінчилося. І це не буде святом,
це буде днем пам'яті тих, кого немає. На жаль, а немає дуже багатьох героїв з моральними цінностями, справедливих. На жаль, їх немає. Сміливих, так. Так. Їх можна характеризувати дуже довго. Я впевнена, що і у вашому колі багатьох вже немає. І це дуже сумно. Так, але поки що не маємо права на те, щоб розслаблятися. Ваша особиста мрія для Оксани, угу. Не для Ксени, воїна. Для Оксани є міцна сім'я. Це моя найбільша, напевно, мрія. І усвідомлення того, що я дійсно хочу міцної сім'ї з дітками, з чоловіком. Цього дійсно хочеться. У майбутньому. Тоді, чим ви займалися до фронту? Таке враження, що у вас там 20 років вже дорослого життя за спиною. До війни я навчалася, я була студенткою і працювала в Івано-Франківській міській раді у департаменті молодіжної політики і спорту, в відділі молодіжної політики. Я була заступницею голови молодіжної ради в Івано-Франківську. Ми будували молодіжну політику. Ми були там молодь, яка хоче змінювати державу, ми хочемо будувати її. І ми це робили до моменту, коли почалося повномасштабне вторгнення. І хтось пішов воювати, хтось залишається волонтером по-різному. Але цікаве спостереження, що я помітила, люди, які рвалися, билися в груди, які вони націоналісти, які вони класні патріоти, вони чомусь не воюють. Боже, як це так відбувається? На жаль, все так. Але багато хто воює, захищає країну, і час їм за це. Я дякую, що ви такі є. Справжні. Не ті, хто балакають. А ті, хто роблять. Балакати є кому. Дякую вам. Дякую вам.